Це дрон Phantom 4 Pro. Чим цікавий цей дрон? Він насправді звичайний, як то кажуть, цивільний дрон, і існує в нас дуже багато цивільних дронів, яких ми використовуємо на війні. Цей дрон дуже цікавий тим, що тут можна на 3D-принтері зробити певну вставку, і з нього можна скидувати воги. І, на жаль, ми не могли його використовувати по тій причині, що на ньому зламались акумулятори. А акумулятори можуть зламатися просто від того, що їх не використовували. Подібними безпілотними літальними апаратами боєць територіальної оборони Збройних сил України Іван Мінченко почав користуватися під час повномасштабної війни Росії проти України. Каже, займається аеророзвідкою. Дрони, якими я користувався, це розвідувальні дрони. Це не ударні дрони, які скидують. Тобто збирається певна інформація, так? Тобто про розміщення позицій ворога, розміщення там вузлів зв'язку. Зараз війна, порівняно з тою війною, яка в нас була, окопна війна, скажімо так, на сході України з 2014 року, тоді це так не використовувалося, та тоді ще й технологій таких не було. А зараз це змінилося дуже сильно. Тобто ти знаходишся в окопі, обстріл, бачиш, дрон пролітає, він коригує вогонь артилерії. І так само ми робимо. Військовослужбовець Іван Мінченко розповідає, в перші дні вторгнення Росії на територію України їхній підрозділ долучався до патрулювання міста. Виконували різноманітні завдання, в тому числі у зоні бойових дій. 18 квітня на кордоні Запорізької і Донецької областей у селі Новодарівка чоловік отримав поранення. Їхала колона бронетехніки, БТРи. У мене кульові поранення, 4 вогнепальних поранення. Вони пройшли, мені дуже пощастило, не зачепили кістки, пройшли на виліт. А інше, що мені не пощастило, це міномети, які обстрілювали. Тобто в мене потрапило там трошки в легені, трошки потрапило в мої нерви на руці, зокрема лучовий нерв. Спочатку Івану надали допомогу на полі бою побратими, потім в місцевій лікарні, а згодом перевезли до медичної установи Запоріжжя. Чоловік каже, потрапив до однієї палати з морським піхотинцем Глібом Стрижко, котрий разом із своїм підрозділом боронив Маріуполь та потрапив до російського полону. До України його повернули під час обміну полоненими у вкрай важкому стані. Наразі із Запоріжжя Гліба перевели до однієї з лікарень Полтави. З першого ж дня, як він приїхав, він дуже погано бачив, він був в дуже складному стані, в полон він не здавався. Так опинилось, що він знаходився на заводі Ілліча, який захопили, він вже був поранений, там лежав в лазареті. Тобто здалися лікарі, він був лежачим. Таким чином він опинився в полоні. І ворог його обміняв, йому дуже складно було засинати перший тиждень точно в лікарні, бо йому здавалося, що він зараз прикинеться не там, де він має прикинутись. Так. Зараз ви з ним якось підтримуєте зв'язок, і він зараз для вас як побратим друг вже? Звичайно, а тут ж по-іншому не може бути. Війна – це така річ, де ти отримуєш, напевно, ту сім'ю. Сам Іван Мінченко вже понад тиждень лікується вдома та майже кожного дня відвідує лікарню. Мені кажуть, що до середини літа я відчую вже результат такий непоганий, що я зможу, допустимо, лівою рукою вже почати користуватись, допустимо, ложку там брати, так, столову виделку і їсти. Але повне відновлення, мені взагалі кажуть, от саме повне відновлення, якщо воно, дай Боже, відбудеться, що це буде аж взимку. Іван Мінченко каже, можливо, вже не зможе взяти до рук автомат, але готовий виконувати інші завдання, аби боронити країну. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.